Офіцерів, що навчаються в університеті, є учасниками антитерористичної операції. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника Національного університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. На чолі підрозділу бойовий прапор славної 72-ї окремої механізованої бригади. У строю учасники антитерористичної операції – сержант Олексій Ковтун, солдати Олександр Гоян та Ярослав Слащов. Зведену колону очолює полковник Артур Луньков. Майдані Незалежності – легендарна морська піхота. У складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Делятицький. Площою столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою та мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло ВДВ «Ніхто, крім нас!». За мужність та героїзм більше 2000 десантників відзначено державними нагородами. Очолює колону командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гуть. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які є резервом 1-ї окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконливо довів необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу збройних сил під час виконання поставлених перед ними завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади – полковник Сергій Маленко. Хрещатиком крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української бригади. Бригада має 3-батальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами. Перші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 243 випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими державними нагородами. 5 із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету ракетних військ і артилерії, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують кращі офіцери і курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання – сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Мажулін, Михайло Харьков та багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Олімпієв. Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Боцула, Сергій Савченко, Анатолій Довгошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту, капітан 1-го рангу Ростислав Шаров. Перед трибуною майбутні офіцери сил спеціальних операцій. Урочисто крокують хрещатиком курсанти військової академії, учасники антитерористичної операції, кавалери ордена за мужність 3-го ступеню, курсанти Володимир Собіпан, Вадим Лінкін, Юлій Терехов та Юрій Кравчук. Колону очолює начальник академії генерал-майор Олег Гуляк.
виконують відповідальні завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює апарат розрахунок заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін. Крокують прикордонники України. Уперше на святковому Хрещатику нове обличчя кордону. Військовослужбовці призвані у рамках реформи підрозділів прикордонного контролю. Їх завдання – забезпечення кращих європейських стандартів здійснення прикордонних формальностей. Очолює парадний розрахунок ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За 24 роки існування академії підготовлено понад 5 тисяч висококваліфікованих офіцерів. 390 військовослужбовців академії взяли участь у бойових діях під час проведення антитерористичної операції на сході України. Майданом Незалежності крокують військовослужбовці Київського окремого полку президента України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю голови держави. Командує зведеним підрозділом командир полку полковник Сергій Клявлін. Хрещатику ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ. За їх плечима запеклі бої із російсько-терористичними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та шаною українського народу. На чолі зведеного підрозділу лицар ордена Богдана Хмельницького полковник Олег Дегтярьов. На Майдані Незалежності Національний президентський оркестр України. Художній керівник оркестру – народний артист України Анатолій Молотай. На чолі оркестру – заслужений діяч мистецтв України Іван Москаленко. За мить військовий парад продовжить бойова і військовим захисникам. Організованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України. Окремої танкової бригади. Бойова машина «Булак» – розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Комбат». Очолює колону майор Родіон Комаров. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти ПМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка – дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. Ці столиці бойові машини десанту ВМД-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ.
десантування БМД-2 з літака Іл-76 з висоти до 1500 метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасов. Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створені в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування. Бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. Ще десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження – протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КРАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. Артилерійська батарея МСТА-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює підполковник Олег Кучин. Рещатиком рухається артилерійський підрозділ 44-ї окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами «Гіацинт-П». 152-мм артилерійська гармата призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до 40 кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. Наближається батарея самохідних гармат 2С1 «Гвоздика» 72-ї окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати бойні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. Марші батарея самохідних гаубиць «МСТА-С» 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямої наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон» 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужна 203-мм самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Зайко. На Хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню ПМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника.
Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Локаленко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300-міліметрова реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Комплексів «Точка-У» на параді представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило. Наближається батарея зенітно-ракетних комплексів «ОСА» зі складу 1129-го зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5 тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров. На марші самохідні вогневі установки «Бук М1» 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом «Еста-300ПС». Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря. Очолює колону підполковник Олександр Маслов. Завершують військовий парад бронетранспортери БТР-80 Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, що використовується для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів СБУ під час здійснення спеціальних операцій. Колону очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко. Важливо нагадати, що вся техніка, яку ми бачили, або виготовлена, або модернізована вже вітчизняним оборонним комплексом. Много еліта нашій славній, незалежній Україні! Принципово, що зброя, яка здебільшого розроблялася ще за радянських часів і забезпечувалася комплектуючими та елементною базою підприємств усього СРСР, а згодом здебільшого Росії, тепер комплектується практично за рахунок вітчизняного виробництва. Нам чужого не треба. Шановні співвітчизники, дорогі гості столиці України, ще раз вітаємо вас з 25-ю річницею Незалежності України. Від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Хай вічно святиться в віках ім'я Твоє. Незалежна Україна.